Вітаю, це Ракурс і ми у Ірини Егільсон. Багато хто з наших глядачів знає її як експерта-психолога, яка дуже влучно оцінює події, які відбуваються в окупованому Криму. Добрий день. Добрий день. У нас програма про особисте, і тому перше питання таке особисте. Я коли казав, що будемо знімати у Ірини Егільсон, мені перепитували. Я кажу, Брунова Колісецька. Тоді зрозуміло. От звідки стільки прізвищ? Взагалі у мене було 5 прізвищ. 5? Так, не всі знають. Бо в мене спочатку було прізвище батька, потім мами, і потім додавалися чоловіків прізвища. І зараз я в щасливому третьому шлюбі з прізвищем Егільсон. Подвійне прізвище – це якась сімейна традиція? Навпаки, я порушила всі сімейні традиції, бо і моя мама, і моя бабуся залишалися на прізвищі Попови, тому що чоловіки були з єврейськими прізвищами, вони не брали їх. І я перша за 3 покоління людина, яка взяла прізвище чоловіка та ще й єврейське. А ми зазвичай представляємо вас як психолога, але ж ви не у сенсі класичному психолог, тобто ви не вкладаєте людей на кушетку і не питаєте про їх важке дитинство. От розкажіть, яка ваша праця, яка ваша справа? Так, я завжди представляюся, що я психолог, який не допомагає людям. В тому плані, що я дійсно не є консультантом або терапевтом. Моя галузь – це соціальна психологія з спеціалізацією в кроскультурній психології, етнопсихології. І останні понад 25 років я займаюся конфліктами, соціальними конфліктами, міжетнічними, інших великих груп. Хоча останнім часом багато працюю і в, так би мовити, конфліктах в організаціях, і в першу чергу саме медійних. Мені завжди важко сказати, чим я в основному займаюся, бо я багато чим займаюся. Я тренер для дорослих, я дослідниця, залишаюся дослідником. І я, власне, допомагаю людям в конфліктних ситуаціях в якихось, або коли є необхідність привнести щось в соціальну згуртованість. У нас це зараз дуже модне слово останні роки в Україні. Я працювала в Криму, я працювала в університеті, викладала. Розкажіть про кримську вашу ідентичність. Вона конструювалася, тому що ніякого якогось такого коріння кримського у мене немає. Я там народилася, але батьки, бабусі, дідусі жодного стосунку до Криму не мають. Мій дід був військово-морським офіцером, і в 64-му році вони приїхали до Криму, і він почав викладати тоді це називалося Севастопольське вище военно-морське інженерне училище в Голландії. Там такий є район в Севастополі. І таким чином сім'я, родина опинилася в Криму. Я народилася в Севастополі ще в радянські часи, і до 18 років, до того, як я приїхала вступати у ТНУ в Сімферополь, я жодного слова українською мовою не чула. У мене батько з Білорусі, білоруський єврей. Мамини батьки з Узбекистана, бо прадіда вислали туди чи з Одеси, чи з Миколаєва ще в дорадянські часи. Вислали за що? Соціалізм. Революціонер був. Тобто ви кримчанка в якому поколінні? Першому. У першому? Тобто батьки приїхали? Приїхали бабуся з дідусем з Севастополя, бо він був капітан першого рангу і викладав. А моя мама, вона літала народжувати в Севастополі. Всі вчилися в Санкт-Петербурзі, було модно, що всі мали вчитися там. І вони там з батьком зустрілися, а мама просто літала в Севастополь народжувати. А потім вже якомусь, скажу зараз, 89-му чи 90-му році ми переїхали в Севастополь остаточно. Один з ключових таких моментів для мене був усвідомлення себе громадянкою України в 2001 році. Я вперше поїхала за кордон, це були Штати.
І коли нас питали «Are you Russian?», я казала, ні, я з України. Я зараз буду довго і нудно розповідати. Це окрема держава, вона знаходиться на півдні між Європою і Росією. Це окрема держава, я не росіянка, ні. А ви виїхали у 14-му. А от коли вирішували на терезах за, проти, от які були аргументи? Я почну з того, що 14 лютого, це ще до появи будь-яких чоловічків будь-якого кольору, 14 лютого я їхала на зустріч з таким колегою Олександр Рибалко. Він донецький, він працював тоді у Криму, і я мала давати йому інтерв'ю для газети «Форум націй» була така газета. І я пам'ятаю, що я стою на зупинці і думаю, що щось таке коїться, що, мабуть, доведеться з Криму їхати. І починаю думати, в яку країну. Це коли було? Це був 14 лютого 2014 року. Це до захоплення, ще до всього. Да? І я починаю думати, в Штати віза є, якісь друзі, там, мову я знаю, я приїду, у мене грошей буде там на дуже невеличкий час. В Європу візу нема, в Грузії є друзі, там, мову вчити буде нелегка мова. Думаю, Ізраїль. Може, в Ізраїлі, 2 з 4 мов я знаю, які там панують. Для мене Ізраїль дуже складна історія була. Коли вже окупація почалася, дуже важко було в це повірити. Ти очам своїм не вірив, що це можливо в 21 столітті. І вже от десь я виїхала 26 березня, коли вже 18 березня сталося, документи вони підписали. І в мене було кілька друзів з Києва, з Донецька, ще там з якихось міст, які мені писали ледь не кожного дня або через день, ти виїхала. І ходили плітки такі, що останній потяг, останній поїзд, і я останній зібралася і виїхала. Тобто у мене був більше місяця, коли я ходила по квартирі і дивилася, що мені треба взяти з собою, що я хочу взяти з собою, якщо я більше ніколи сюди не повернуся. Я цей стан дуже добре. А не були такі думки, щоб залишитись? Можливо, були якісь аргументи, які казали, можливо, залишитись? Ні. Аргументів залишитися не було, тому що я розуміла, що та діяльність, якою я займаюся, вона неможлива в Росії. Я працюю з грантами, я працюю з такою темою, міжетнічні конфлікти, там і все це. Через те, що я на гравітації бувала, на інших майданчиках і відкрито позиціонувала себе як проукраїнську, промайданівську, можна так сказати. За мною ні СБУ, ні ФСБ не бігало, але відчуття, що я не можу тут залишатися, бо не в першу чергу і не в другу, але в третю за мною прийдуть, воно було. А вже тут, коли ви жили на материку, були такі моменти, коли хотілося почати все життя з нуля? Так переселенці, багато хто і почав його з нуля. Так, ви його почали з нуля в 14-му, а вже після, через декілька років, можливо, коли вже тут все, скажімо так, устаханилось. Не було такого бажання, що щось треба ще, щось треба спочатку, щось ще... Я втретє одружилася, це рахується, це вже тут відбулося. Так, це можна сказати життя. Які були тут моменти цікаві для мене теж з ідентичністю пов'язані. В 16-му році я мала їхати в Гарвард на такий жіночий колоквіум жінок-лідерок з зон бойових дій, воєн, порушень прав людини. І ми туди їхали втрьох з директоркою Інституту масової інформації Оксаною Романюк і пані Ольгою Богомолець. І нам сказали, що візьміть з собою якесь національне вбрання. І я пишу на Фейсбуці: люди, така справа, мені яке національне вбрання брати? І мені купа друзів кримських татар кажуть, в смислі, незвичайно наше. І Ростем Скібін позвав, вони з Ліаною видали мені повністю костюм кримсько-татарський, і я була... Тобто, якщо б ще трошки не відбулася анексія, то ви б, можливо, ваша ідентичність би змінилася з українською
не кримсько-татарська. Я скажу, що для мене дуже важливим моментом було одним з моментів, коли я усвідомила, що мене приймають. Це коли ми сиділи в кав'ярні десь в 15-му році. Осман Пашаєв був, Львіна Сідбулаєва на GF тоді приїхала. І вони почали жартувати такі дуже внутрішні жарти, там нога і тати, ще щось. З повним включенням мене. І от коли люди знають, що ти розумієш гумор культури, то тоді ти стаєш значно більш своїм для культури і відчуття, що ти знаєш, про що це? От же тут. Я розумію, що перші виклики, як у переселенців, вони у всіх, можливо, якісь однакові. А були якісь виклики серйозні от вже тут, на материку? Я прокоментую тут, що у всіх переселенців виклики однакові, бо кримчани були в більш привілейованій позиції, ніж переселенці з Донецької і Луганської області з купи причин. Який для мене виклик в тому, що я настільки багато працювала, що в 17-му році, десь в 18-му вигоріла до стану депресії клінічної, і пила антидепресанти, і це було дуже важко. І я пам'ятаю один момент, я тоді ще періодично їздила на школи, які проводив Ескендер Барієв як тренерка. І був якийсь момент, коли я не змогла себе змусити встати з дивану. Я мала їхати до них і не приїхала, бо я просто я не мала сил. Так що ось у мене був виклик отакий. Як справлялись? Ліки? Антидепресанти, і я з тих пір дуже слідкую за своїм навантаженням, за відпочинком, якимись такими там своїми потребами. А коли востаннє дозволяли бути собі вразливою? Я себе почуваю вразливою в кожний. Якщо це про роботу, наприклад, я вразлива кожен раз, коли я берусь за щось нове, і не знаю, чи воно вийде, і переживаю, і в момент, коли для багатьох ти виглядаєш якимось там експертом, що падати то високо, вище, ніж в 25. А от таке становище чи такий настрій, як щастя, воно можливе? От яке ваше, враховуючи усі обставини, в яких опинилися, і переселенці теж, і зараз українці під час повномасштабної всі українці. От щастя. Я дуже радію, коли я бачу в когось, в коліжанок, в друзів, знайомих, про яких я знаю, що вони пережили дуже багато, наприклад, втратили когось на війні, або ще є якісь дуже складні історії, коли хтось з них пише, от саме зараз і сьогодні я щаслива, я дуже радію цьому. І от саме в період початку депресії я собі обрала за правило відчувати, коли просто норм, і це норм. Не треба від себе очікувати, що ти маєш бути завжди щасливим. Це хороша планка, але вона дуже тисне, якщо ти просто норм. І от сьогодні мені ок. І я дуже ціную саме ці моменти, навіть значно більше, ніж щастя. А в цілому дуже, дуже добре, коли люди попри все, попри обстріли, попри втрати, попри це постійне відчуття невідомості майбутнього, коли ти дивишся, там зелені листочки появилися, я побачила, що в мене каштан перший зацвів. І ти в цей момент радієш, і це класно. А от якщо прибрати всі ролі, які ми всі, звичайно, граємо, хто там в журналістах, хто експертах, хто кого, от якщо прибрати всі ці ролі, то ви хто? Естет. Тобто? Вам подобається, як я зробила кухню? Так. Я обирала оце все. Я люблю красиве, я дуже люблю робити світлини, якихось там, чи квіточки з'явилися, чи якісь там яскраві дерева восені. Я зараз не малюю, але я дуже люблю періодично щось таке створювати. Я раніше багато створювала руками щось. Я люблю красиве. Я люблю красиві міста. Для мене дуже важливо, якщо я їду кудись, подивитися на щось красиве.
У нас зараз рубрика питань від чату GPT. З 20 питань оберіть 5. Називайте цифру, а я вам буду читати питання. 5, 15, 25. Давайте по черзі. 5. Що ви більше любите? Кошик, собак чи людей? Кошик. Крицьок, звичайно. Наступне. 15. Яке у вас хобі? З останнього, десь з 19-го року, я почала вчитися грати на джембе. Це африканський такий барабан. Які успіхи? Треба частіше тренуватися. 20. А який комплімент вам найчастіше говорять? Ну, напевно, що я гарний професіонал. Що те, що я намагаюся допомогти людям з їх конфліктами, мені вдається. А чоловік? Найкращий комплімент у нас один до одного – от ти дурко. Наступне. Окей, давайте буде 14. Яке ваше найбільше розчарування в людях? Я не дуже очарована просто, напевно, зачарована. Ну, хай буде, коли ти людині кажеш, ну, це не найбільше, ну, хай буде. Коли ти намагаєшся людям донести, що я не можу в будь-який момент просто взяти слухавку і поговорити, що мені краще не написати, бо коли я працюю з групами, наприклад, да, я не беру слухавку, у мене телефон на беззвучному. І в мене є люди, до яких це не доходить. А останнє хай буде 19. Чи вірите ви у випадковості? Ну, я не схильна думати, що в світі прям все з усім пов'язано причинно-наслідковими зв'язками. Якщо щось сталося, то треба обов'язково докопатися до якоїсь причини чи якогось. В цьому сенсі вірю. Да. Бувають просто випадкові речі. Ви працювали, ви кажете про конфлікти і міжетнічні конфлікти, да, ваша тематика була. От якщо є конфлікт, то кого з ким у кримському аспекті? В якомусь році, мені здається, десь 2010 рік, пан Андрій Клименко дуже влучно сказав, що Крим має подавати себе як точка в поясі міжетнічних конфліктів, як точка, де конфлікту не сталося. Якщо пояс, це мається на увазі 90-ті, розвал там, радянської системи, Балкани, війни на Балканах, Кавказ, Центральна Азія. Крим в цьому поясі мав би стати теж точкою, яка могла би спалахнути, вона не спалахнула. І мені дуже сподобалася тоді ця думка, що як такого великого там, збройного, насильницького конфлікту в Криму не було. З чим ми працювали? Ми працювали з тим, що називається раннє попередження конфліктів, зокрема через підходи до полікультурної освіти, які ми впроваджували, і там інші проекти з зниженням мови ворожнечі в медіа, наприклад, і так далі. А ви можете оцінити, як змінювався цей, можливо, рівень або форми конфліктності там, ну, у порівнянні там, 90-ті, 10-ті і вже після повномасштабного вторгнення? Після 14-го ще, навіть не після повномасштабки, після 14-го мені декілька, і не тільки мені, кримські татари казали, що знову почали чути, ми вас знову виселимо, ви тут чужі, начувайтеся, бійтеся, що ви тут голос піднімаєте. Те, що було дуже дивно почути в такому масштабі, там, в період 10-й, 14-й чи там 8-й, 14-й. З тих типів конфліктів, які раніше траплялися, потім перестали, з яскравих, це початок 2000-х, напевно, ось те, що називалося хрестоповалом, коли казачки з руської общини з церков'ю намагалися промаркувати населені пункти хрестами, які часто обиралися для позиціонування в якомусь, чи на в'їзді, наприклад, в Зую. Да? Ну, на в'їзді біля трас. Або вище мечеті, якщо мечеті є в селі, а це складне питання для ісламу, да? Немає нічого бути вище. Ну, тобто, ось такі конфліктні історії,
вони потім щезли, потім вже їх я не спостерігала багато років. Значно більше з'явилося людей, таких простих громадян, да, які казали, ми нормально живемо, хидерлес, ми теж беремо участь, чи на Курбан вони нам чебуречки, ми їм на Пасху щось там теж. Тобто ось такі міжлюдські зв'язки, вони поступово укріплювалися. А не з'явився такий новий розкол вже по лінії, скажімо так, росіяни-українці? Українцям в Криму зараз бути дуже важко. Якщо казати до 2014 року, да, то я дуже добре пам'ятаю, як в 2010 році ми робили з колегою з Ольгою Духніч, яка зараз в НВ, робили дослідження по тому, як ось ці три групи сприймають загрози своїй мові і двом іншим. І в дуже багатьох випадках люди казали, моїй мові загроза є, а дві інші в шоколаді. От їм нормально. В усіх трьох. Ось це дві відкритки з видами Криму, які мені подарували мої студенти, мабуть, останнього року, 14-го, коли я їхала. Тут є підписи їх про те, як вони будуть за мною сумувати. Ось. І ще, що мені привезли з Криму, теж я періодично вдягаю на 18 травня, це так. І з нею буде пов'язана одна цікава історія, яку я вам розповім пізніше. Добре. Зараз бліц. Кава чи чай? Кава. Місто чи природа? Природа. Як би ви були погодою, то якою? Мінливою. Комфорт чи пригоди? Комфорт. А плакати від кіно – це нормально чи ні? Нормально. Плакали? Пам'ятаєте, що за фільм був? Один з фільмів, який я запам'ятала назавжди, це «Солодкий ноябрь», листопад. Я плакала не тому, що фільм хороший, а тому, що в мене в той момент помирав від онкології дідусь. І ось цей фільм і «Достукатись до небес» – два фільми про онкологію, які мене тоді дуже підтримали. Я плакала. Ви більше про логіку чи відчуття? Хочеться сказати про логіку, але я пам'ятаю, як я завалила логічні задачки, вступаючи в одну IT-фірму багато років тому на саппорт. І, напевно, відчуття. Ви вмієте просити про допомогу чи ні? Вчуся. А вмієте казати ні? Так, навчилася. Знати всю правду про себе чи залишитись в ілюзіях? Знати, звичайно. Прожити життя довше, але без яскравих емоцій, чи коротше, але дуже насичено? Завжди живу за другим принципом. Бути завжди в центрі уваги чи залишатися непомітним? І те важливо, міняти треба. Тут не можна обрати щось одне. А традиційне питання про Крим. Які у вас асоціації з Кримом? Я тут розповім історію. Я років 10 їздила в Штати щорічно на конференцію з миротворчої освіти. І там завжди перед конференцією, після є такі тренінги, тренінгові дні. І в 2014 році я дивлюся на перелік, бачу тему з травми і розумію, що я не можу вже бігати як психолог від цієї теми, треба обрати цей. І починають тренери з того, що просять на аркуші написати своє ім'я і в 5 органах чуттів позначити, як вам дім відчувається на дотик. І я починаю малювати. Починаю малювати мечеть, кіпаріс, каву, джезву. І починаю плакати, бо розумію, що це ж те, що я втратила. Да? І от для мене Крим асоціюється через такі якісь речі пов'язані з чуттями. Запах південного берега влітку, який зносить з ніг, які там і кіпаріси, і трави, і гори, і море. Це місця, куди я любила їздити. До речі, є якесь місце або спогад, до якого хочеться повертатись? Мені не вистачає, я майже щороку на свій день народження їздила в Нікітський ботанічний сад, бо приблизно на мій день народження починається фестиваль хризантем. А маєте намір повернутися після деокупації?
Ні, ми, звичайно, віримо в деокупацію, що колись вона станеться. Я поки орієнтуюсь, що, можливо, буде якийсь такий проміжний статус Криму, що можна буде туди хоча б їздити. Ну і наостанок анекдот. Не анекдот, буде анекдотична ситуація з мого життя. У 2016 році ми з друзями в Мософії дивилися фінал Євробачення. Я була в фесті, яку я показувала раніше, і коли Джамала перемогла, а хтось там був з журналістів, взяли у мене коментар. Чому я тут, що мені важливо? І десь за півроку Гульнара Бекірова присилає мені лінк на відео, де сюжет про кримських татар, про їх долю, про депортацію, про тиск, який чиниться зараз. І вона сміється і значить, чому? Бо вся ця історія ілюструється моєю світлиною в цій фесті. І Гульнара каже, все, не відмажешся, тепер ти точно наша. Дякую. Дякую.